Танки і важка артилерія у сірій зоні. ОБСЄ знову фіксує порушення домовленостей. Радіаційний фон в Україні в нормі. ДСНС виступила з заявою. І подвійний удар. Черкащани стали отримувати по два рахунки від сміттярів. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбуваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Уночі російсько-окупаційні війська атакували наші підрозділи в районі Новомихайлівки на західних околицях Донецька. Били зручних протитанкових та автоматичних станкових гранатометів, а вранці на приморській ділянці фронту обстріляли оборонців Водяного. Втрат українському війську немає. Із фронту Ігор Левинок. Утепляємося, готуємося до зими. Передова в районі Авдіївки. У період відносного затища наші бійці активно облаштовують та укріплюють позиції. Так, 80-ку, так. От, звісно, ще б накат, який 120-й вже наверняка. Адже не зі слів, українські солдати знають, яким калібром ворог може вдарити. До початку хлібного перемир'я сюди прилітали снаряди з гаубиць. Так, це гладкоствольна арта. Або САУ, або щось таке крупне. Бійці розповідають, від світання і до смеркання тут здебільшого панує тиша. Війна починається вночі, коли камери міжнародних спостерігачів не можуть зафіксувати порушення режиму тиші. Нерідко окупанти роблять вилазки, тож спостерігати за передовою слід у всі очі. Російські найманці дрібними групами підкрадаються до українських позицій, поливають свинцем зі стрілецької зброї. Роблять простріли, от, ну, ми, звісно, відповідаємо. От, як ми даємо відповідь, вони зразу уходять назад на свої позиції і все. Ситуація немножко стабілізувалася, але противник веде провокаційні обстріли по нашим позиціям. Харків'янка Наталія цього року підписала контракт зі Збройними силами. Вперше в житті й одразу на 3 роки – максимальний термін. До армії жінка професійно займалася спортом – боротьбою. У військо пішла слідом за дочкою, яка зараз вчиться на офіцера. Наталія жартує, мовляв, разом із дочкою заснувала жіночу військову династію. Ну, це моє особисте бажання. Я осознанно знайшла до цього. Хочеться зберегти цілісність своєї країни, території. От як-то. Чимало бійців у підрозділі служать від початку бойових дій на Донбасі. Руслан – кадровий військовий, росіянин по батьку, закінчив Рязанське повітряно-десантне училище. Чудово знає саме, проти кого зараз йому доводиться воювати. Каже, дядька та брата в Росії посадили, бо ті відмовилися захищати руський мир на Донбасі. Йому 8, брату 4 роки дали, вони 2 офіцери. В Росії, в Архангельську. Но вони відмовились виконувати приказ. Є і на той стороні люди. Руслан не сумнівається, Україна в цій війні обов'язково переможе, адже справедливість на її боці. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». 29 танків та понад 10 артилерійських установок нарахували спостерігачі ОБСЄ поблизу Тернового на окупованій Донеччині. Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії. Також спостерігачі зафіксували 2 самохідні артилерійські гармати, 8 самохідних гаубиць «Гвоздіка» та 3 гаубиці «Жаба». А неподалік Луганська безпілотник виявив 12 БМП, БТРи та 1 інженерну машину розгородження. У місії наголосили, озброєння бойовики розташували за межами визначених місць зберігання. Недотримання бойовиками на сході України режиму припинення вогню стане сьогодні одним із ключових питань порядку денного чергової зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську. Протягом попереднього засідання групи 31 липня сторони домовилися про початок розмінування території, прилеглих до мосту у Станиці Луганській. Також було домовлено, що подальший демонтаж фортифікаційних споруд у цьому районі повинен бути одночасним та дзеркальним. Разом із тим, російські окупанти свідомо затягують роботи зі свого боку. 6 серпня бойовики в черговий раз порушили режим припинення вогню, почавши обстрілювати з великокаліберної зброї позиції українських військових у селі Богданівка Донецької області. У результаті загинули 4 українських захисників.
Радіаційний фон в Україні не зазнав жодних змін. У повітряних пробах надлишкових радіонуклідів не виявлено. Про це повідомили у ДСНС України. Там наголосили, що Національна гідрометслужба працює в режимі підвищеної готовності. Інформація, буцімто в Україні підвищено рівень радіації, з'явилася через надзвичайну ситуацію в Архангельській області Росії. Нагадаю, там 8 серпня на морському військовому полігоні за 30 кілометрів від Северодвінська стався вибух під час випробувань ракетного двигуна. За даними міжнародних спостережних організацій, викид радіації міг призвести до утворення радіоактивної хмари, що сунуло на південь від точки вибуху. І, зокрема, директор міжнародної організації договору про всеосяжну заборону ядерної зброї кілька днів тому оприлюднив у соцмережах результат комп'ютерного моделювання імовірного руху хмари. На мапі видно, що заражене повітря могло накрити Крим та кілька інших українських регіонів. Утім, повторимо, ця карта імовірна. А тим часом в Архангельській області РФ на місяць заборонили судноплавство на ділянці Двінської затоки біля Білого моря, де відбувалися випробування. І разом із тим інформації про рівень радіації в регіоні бракує. Напередодні ще дві моніторингові станції, розташовані на території РФ, припинили передавати дані. Відтак, світова мережа спостережних станцій не отримує інформації вже від 4 пунктів на російській півночі. І натомість випробування американцями крилатої ракети, причому без жодних аварій, сполошило Росію та Китай. Дві країни скликають позачергове засідання Ради безпеки ООН. Воно відбудеться у четвер о 22:00 за київським часом у відкритому форматі. Нагадаємо, 18 серпня США вперше після виходу з договору про ракети середньої та малої дальності запустили нову крилату ракету «Томагавк» із забороненими цим, уже нечинним, документом характеристиками. Дальність її польоту становила понад 500 кілометрів. Про припинення участі у договорі Вашингтон оголосив ще у лютому. Штати звинуватили РФ у порушенні угоди. Москва ж назвала такі звинувачення безпідставними. Американські демократи обговорюють з республіканцями ймовірні обмеження щодо вільного володіння зброєю. Про це заявив президент Дональд Трамп на тлі кількох масових стрілянин, що сколихнули країну останніми тижнями. Президент США зауважив, його політсила виступає проти надто суворих обмежень, однак схвалює заборону на придбання зброї для психічно хворих людей. Разом із тим, Трамп зазначив, що Національна асоціація власників зброї, яка має потужне лобі в американській політиці, повинна погодитися на суворіші правила. Нагадаю, лише за останні 2 тижні у масових убивствах у Техасі та Огайо загинула 31 людина. Обидва стрільці були озброєні швидкострільними автоматичними гвинтівками. Дарунків із руського сєвєра не хочуть США та Румунія. Лідери обох країн висловилися проти прокладання у Європі російського газогону «Північний потік-2». Про це йдеться у спільній заяві президента Румунії Клауса Йоганнеса та Дональда Трампа, яку вони зробили після зустрічі у Вашингтоні. На думку президентів, російська труба зажене європейських партнерів в енергетичну залежність від РФ. «Північний потік-2» повинен постачати природний газ із Росії до Німеччини дном Балтійського моря в обхід України. Наразі реалізація проекту затримується через Данію, яка зволікає з наданням дозволу на будівництво газогону у своїх територіальних водах. Драконівські заходи безпеки, 13 тисяч правоохоронців та 5 тисяч запрошених. Французьке місто Біарріц готується до прийому високих гостей. За кілька днів тут стартує щорічний саміт Великої Сімки. Про особливості цьогорічного зібрання розкаже Олена Зоріна. Готель «Дю Пале» на березі Атлантичного океану. Саме тут цими вихідними зустрінуться лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Канади, Італії, Японії та Сполучених Штатів. Курорт на цей час буде закритим. Прохід і проїзд до центру лише за спецперепустками. А аеропорт і вокзал працюватимуть виключно для учасників саміту. Схоже, протести жовтих жилетів не пройшли дарма. Французька влада з них винесла неабиякий урок. Поліцейські, жандарми, спецпризначенці, навіть армія з усієї країни. А ще дрони і системи, що відстежуватимуть ворожі безпілотники. Всі вони в дні проведення саміту забезпечуватимуть спокій високих гостей.
Ми не збираємося якось обмежувати свободу висловлювання, переконань та опозицію. Контрсамент запланований у французькому Андаї та іспанському місті Ірун. Він має відбуватися вільно, за добре організованих заходів безпеки і згідно з дотриманням громадського порядку. Французькі та іспанські поліцейські мобілізовані задля цієї мети. Камери для протестувальників, як і адвокати, теж на поготові. 70 захисників постійно чергуватимуть у сусідньому містечку Байоне. Готові працювати 24 години. Для них навіть невеличкий хостел спорудили. Протестувальники теж почали збиратися поблизу Біарріца. За 20 кілометрів на південь від міста навіть свій табір розбили. Марш антиглобалістів запланований на цю суботу, в день відкриття саміту. Ми будуємо тут інфраструктуру для 5 тисяч осіб, але якщо людей буде більше, зможемо розширитися до 10 тисяч. Ми не боїмося, бо здатні себе захистити. Боротьба з глобальною нерівністю – саме таку тему обрав цьогорічний господар саміту французький президент Еммануель Макрон. Однак на перший план можуть вийти геть інші питання – можливої глобальної рецесії та гальмування економічного зростання. Звісно, говоритимуть і про безпеку, ядерну програму Ірана, випробування балістичних ракет у Північній Кореї. Примітно, що теми зустрічі вибудовані так, аби не повторився минулорічний скандал, коли американський президент передчасно залишив саміт. Аналітики кажуть, лідери шести країн навпаки намагатимуться здобути прихильність Трампа. Приміром, Німеччина у питанні внесків до НАТО, а Велика Британія щодо підтримки в питанні Брекзиту. Та попри це, хеппі-енду може й не статися, експерти кажуть, через різні позиції щодо сфери торгівлі саміт, схоже, буде без фінальної заяви учасників. Олена Зоріна, Євгеній Камінський. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Омріяний берег. Пасажири судна «Open Arms», відкриті обійми, нарешті зійшли на землю. Біженці із Африки, врятовані у Середземному морі, провели на борту 19 днів. Чому судно не хотіла приймати Італія, а його екіпаж відмовився взяти курс на Іспанію, знає Тетяна Логунова. Обійми, аплодисменти, пісні. На борту судна «Open Arms» справжнє свято. Його пасажири, врятовані у Середземному морі біженці, щойно дізналися, вони скоро зійдуть на берег. Італійська прокуратура ухвалила рішення заарештувати корабель і негайно евакуювати мігрантів. А отже, судно може зайти у порт острова Лампедуза. І ось нарешті берег. Під наглядом карабінерів корабель залишають 83 мігранти. Деякі через травми і слабкість не можуть йти без сторонньої допомоги. До себе врятованих людей заберуть Німеччина, Португалія, Люксембург, Іспанія та Франція. Судно «Open Arms», яке належить іспанській благодійній неурядовій організації, дрейфувало біля берегів Італії 19 днів. Разом із людьми, яких команда врятувала у Середземному морі ще на початку серпня. Атмосфера на борту щодень ставала дедалі критичнішою. Біженці настільки психічно виснажилися, що почали без рятувальних жилетів стрибати у воду, сподіваючись самотужки дістатися берега. Майже 3 тижні Італія відмовлялася приймати корабель, попри те, що кілька європейських країн зголосилися забрати до себе врятованих біженців. Врешті-решт, кілька днів тому свій порт запропонувала Іспанія. Але на цей раз відмовився вже екіпаж «Open Arms». Мовляв, пасажири просто не витримають ще однієї подорожі в таких умовах. Тоді офіційний Мадрид направив до берегів Італії корабель берегової охорони, щоб він забрав мігрантів на Майорку. Судно мало прибути завтра. Ми вирішили втрутитися, тому що маємо справу з надзвичайною гуманітарною ситуацією. Це драма. Іспанія, країна, що завжди проявляє солідарність, не може не помічати її. Ми наголошуємо на необхідності політичного вирішення цього питання, адже воно стосується усього Європейського Союзу. Політичне рішення озвучила Німеччина, і воно не нове. Канцлер Ангела Меркель пропонує знову створити європейську державну місію з порятунку мігрантів. На зразок місії «Софія», яка припинила свою роботу навесні цього року через те, що країни ЄС не змогли домовитися про систему розподілу врятованих людей. Тетяна Логунова, Геннадій Анікієнко. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Австралія відправить в Ормузьку протоку фрегати та розвідувальний літак. Канберра пристала на пропозицію Вашингтона доєднатися до міжнародної патрульної місії. А прем'єр Австралії Скотт Морісон заявив, що поведінка Ірану загрожує інтересам його країни.
міжнародну коаліцію для патрулювання Ормузької протоки США створили після того, як 19 липня Іран захопив британський танкер за нібито порушення своїх територіальних вод. Раніше, 4 липня, Британія заарештувала іранське нафтоналивне судно в акваторії Гібралтару через порушення санкцій проти Сирії. Утім, у понеділок британці відпустили іранський нафтовоз, натомість британське судно залишається в іранському полоні. Чергове знеструмлення паралізувало роботу метро у столиці Венесуели Каракасі. Без світла також залишилися мешканці 3 штатів країни. Від початку року охоплена економічною кризою, Венесуела вже пережила з десяток відключень. Наймасштабніше навесні тривало понад тиждень. У масштабних збоях влада звинувачує витівки диверсантів, а разом з тим незалежні експерти твердять, нестабільна робота електромереж – це наслідки багаторічного недбальства та неадекватного інвестування. Ніхто нічого не каже. Влада, як і раніше, дає якесь непевне пояснення, звинувачуючи когось, і зокрема Сполучені Штати. Як завжди, нам до пуття не пояснили, що сталося, а венесуельці страждають від наслідків. Найбільший у світі тропічний ліс потерпає від вогню. Лише за кілька днів супутники зафіксували у басейні Амазонки майже 1000 нових осередків займання. Загалом від початку року їх спалахнуло 73 тисячі, майже вдвічі більше, ніж торік. У бразильському штаті Амазонас запроваджено надзвичайний стан. Науковці вважають амазонську сельву критично важливою для протидії глобальному потеплінню, а рекордну кількість пожеж пов'язують із політикою бразильської влади, яка оголосила пріоритетом розвиток сільського господарства в регіоні. За допомогою вогню фермери розчищають собі нові ділянки. Через спеку полум'я виходить з-під контролю та охоплює дедалі більше території, зокрема в сусідній Болівії. 2 дні тому з огляду на силу пожежі ми звернулися до національного уряду про оголошення надзвичайного стану у районах Роборо та Сан-Ігнасіо-де-Веласко. Допомоги з центру ми потребували протягом кількох місяців, але надто останніми днями. Уряд координує дії рятувальних служб з гасіння вогню та надання медичної допомоги населенню. Візьми кредит і тобі доплатять. Від'ємну відсоткову ставку у 0,5% запропонував один із найбільших данських банків тим, хто бере іпотеку на термін до 10 років. Банківську логіку в зворотній бік повернула економічна стабільність. Через низьку інфляцію та повільний приріст економіки Данії фінустанови почали приймати депозити під нульовий або взагалі мінусовий відсоток, що перевернуло традиційний підхід до надання і кредитів. Насправді клієнти, ймовірно, все ж заплатять трохи більше, ніж позичали, оскільки їм доведеться покрити певні обов'язкові збори. Нову економічну логіку використовують і черкаські комунальники. Тутешні світлі голови додумалися, що якщо збільшити суму у платіжці не можна, значить потрібно збільшити кількість платіжок. Жителі обласного центру почали отримувати по 2 рахунки за вивезення сміття. Один за звичайний непотріб, а другий за негабаритний. Сміттєвий стартап черкаських спритників дослідили мої колеги. Звичайне сміття і окремо є пункт з вивезення негабаритних відходів, і незрозуміло, що це за відходи, послуга не надавалася і вже нарахований борг. Олександра показує платіжки від нового управителя будинками. Другий місяць її родина отримує по 2 рахунки за вивезення непотребу, твердих побутових відходів і так званого негабариту. Жінка обурюється, чому має сплачувати за чиєсь сміття після ремонту, адже донедавна той, хто робив ремонт, сам усе і вивозив. Дивує і обурює. Окремо ми замовляли машину, як робили ремонт, нам окремо вивозили будівельні матеріали, і ми самі за нього платили. Черкащанин і журналіст Віктор Борисов живе у приватному секторі. У дворі зібрав Бралася купа будівельних відходів – цегли, шиферу, дощок. Йти з шиферинною 900 метрів, кидати, і в такий спосіб тоді вже рахунки, які мені виставляються, вони мають під собою якийсь підґрунтя, якийсь сенс. Майданчиків, куди жителі можуть звозити негабарит, по місту облаштували 140. У приватному секторі таке сміття мають залишати поряд з контейнером, пояснюють працівники сміттєприбиральної компанії. Кажуть, роботи вистачає, бо такого непотребу гори. За останні 2 місяці вивезли більше 10 кубометрів великогабаритних відходів. Ну, строй мусор, наприклад, ці листя, бумага, телевізор, наприклад. Ну, на, считай, по розписанні буває через день, в общем.
Цьогоріч компанія, яка розсилає окремі платіжки за вивезення сміття, виграла конкурс на утримання понад 800 багатоповерхівок Черкас. Вони ж і вивозять великогабаритне сміття. В компанії посилаються на рішення виконавчого комітету міської ради. Чому без договору ми платимо куди-то? Законом передбачено публічний договір. У нас є угода підписана з виконавчим комітетом Черкаської міської ради. І кожен мешканець, незалежно від того, він підписав чи не підписав, відповідно до закону, має зобов'язання сплачувати за послугу. Тому що вона встановлена рішенням виконавчого комітету. Міська влада, у свою чергу, посилається на зміни у законодавстві. Мовляв, і раніше люди платили за цю послугу. Тепер її розділили лише на дві платіжки. Люди раніше теж цю суму теж платили, але в складі квартплати СУБів ще багато років тому. Потім, коли був прийнятий закон про відходи, його із квартплати СУБів забрали цю плату. Був період, який люди практично нікому не платили, і цей період якраз і було місто загажено. Тобто, якщо ми хочемо чистоту, ми повинні розуміти, що за чистоту потрібно платити. Черкащани ж вимагають прозорої і якісної комунальної послуги. Проте платити за обома рахунками згодні далеко не всі. Андрій Кравець, Іванна Попова, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. У Кропивницькому співробітники СБУ передали до обласного державного архіву копії слідчих справ тоталітарного режиму. Тепер ці матеріали відкриті для всіх. У трьох томах дані про півсотні мешканців Єлисаветграда, нині Кропивницького. Більшість з них – представники інтелігенції міста. Їх звинуватили у начебто посібництві білогвардійцями і підготовці збройного повстання з метою повалення радянської влади. 15-тьох розстріляли у лютому 1921 року. Усі засуджені і досі не реабілітовані, кажуть місцеві краєзнавці. На їхнє звернення співробітники СБУ і оприлюднили ці документи, аби запустити процес зняття обвинувачень. Це лікарі, інженери, майбутні учені, які не сталися, військові, студенти, робітники, звичайно, які з-за фантастичної уяви про ворогів радянської влади, які все більше і більше було, були як сфабрикована справа, і вони стали ворогами радянської влади. Зовсім невинні люди були репресовані, засуджені до умовного розстрілу і зовсім реально були розстріляні десь у яругах навколо фортеці Кіровської, тому що могили ніхто не знайде, вони поховані. Пластуни з усього світу з'їхалися на Рівненщину. Українські скаути святкують 30-ту річницю відродження організації в країні. Понад 1000 дітей оселилися просто неба неподалік Рівного. Як скаути відзначають ювілей та кого із закордонних гостей покликали на свято, знають наші кореспонденти. Власть наша гордість і мрія. Їх більше тисячі, усі в одностроях, беретках та з хустками на шиї. Пластуни зі всієї України та шести країн світу з'їхалися на Рівненщину. Наметове містечко розбили у мальовничому селі Хоти на березі річки Горень. Кожен курінь встановив свої намети. До цього з лету діти таборували у своїх областях. Тепер же пластуни не натішаться новим зустрічам. Ми вітаємось лівою рукою та кажемо «скоп». «Скоп» – це означає «сильно красно, обережно, бистро». Лівою рукою, тому що це ближче до серця. Усе життя у пласті Юрій Новак з Рівненщини. Пластун-сеньор – один з найстарших учасників організації. За фахом – вчитель. Аби потрапити на джамборі, подолав зі своїми вихованцями понад 70 кілометрів на велосипеді. Мета наша – це виховання доброго громадянина, то найперше, вірного Богові та Україні. Бог і батьківщина – це два скаутські гасла. На унікальний фестиваль пластунки з Австралії летіли майже 30 годин. Прибули, кажуть, із зими, а в Україні спека. У нас табори, може, 150, може, як ювілей, то може 200, то тут як 1000 є, то знамените. Нам дуже гаряче. Але у Мельбурні така сама погода, як ви маєте в літі. Так гучно із закордонними гостями святкують ювілей – 30-річчя відродження пласту в Україні. Нині в Україні найчисленніша організація серед інших країн. Хочемо їм передати це плекання, що за ними не лише 30 років, але ще є історія 107 років. Пласту, і що це означає виховати дітей. І ми бажаємо, щоб діти продовжували цю працю, набрали тут натхнення, охоту, і щоб вони відчули цей чар пластування
і що вони свідомі українцями. Ювілей пластуни відзначатимуть триденними заняттями на терені, а також комунікативними уроками у відкритому університеті Джембері Токс. Зліт завершиться 23 серпня потужним флешмобом. Його присвятять до Дня державного прапора України. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. У Китаї науковці вперше клонували кота. Британське короткошерсте кошеня на прізвисько Часник, ну як же ще, з'явилося на світ місяць тому у приватній біотехнологічній корпорації, розташованій у місті Ганчжоу. Вчені заявляють, що на вигляд клон точно такий самий, як і кіт, у якого взяли генний матеріал, однак характер має інший. Корпорація націлена комерціалізувати клонування домашніх тварин. Послуга коштуватиме близько 35 тисяч доларів. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й вашій увазі мої колеги представлять випуск подробиць. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.